Одеські школярі знову переходять на дистанційку. В міському департаменті охорони здоров'я з посиланнями на Міносвіти розповіли, що у зв'язку з приростом інфікувань на COVID-19 та ГРВІ в усій країні учнів з 5 по 11 класи переводять на дистанційне навчання. Зазначу, що цей лист має лише рекомендаційний характер. За дорученням міського голови щоденно моніторимо кількість закритих класів та їх швидке збільшення щодня. Хворіють діти, члени родин. Тому ми ініціювали розгляд питання міською комісією про перехід учнів на дистанційне навчання. Батьків просять готувати дітей до уроків онлайн, а школам доручено безперебійно за розкладом розпочати навчання. Крім того, в установах професійної та вищої освіти планують запровадити дистанційне навчання з 27 січня до 25 лютого поточного року, враховуючи необхідні зміни до графіку освітнього процесу та розкладу занять. Зазначу, що рішення буде діяти до нового особливого розпорядження. Ми запишемо як 0,3.